Вітаю, ви дивитесь новини на відкритому в студії Альона Гребельник. І про події четверга від наших журналістів дивіться просто зараз. На Дніпропетровщині від коронавірусу одужали ще 10 мешканців області – Дніпра, Нікополя, Дніпровського та Павлоградського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Натомість за останню добу в регіоні виявили 8 нових випадків COVID-19. Захворіли дніпряни та кам'янчани. Нині на Дніпропетровщині 1163 випадки коронавірусної хвороби. Одужали 1055 мешканців. В Україні за минулу добу виявили майже 850 нових випадків коронавірусу. У порівнянні зі вчорашнім показником – незначне зростання кількості хворих, повідомляють у МОЗ. Через нестабільні ситуації з захворюваністю в Україні заборонена робота нічних клубів, кафе, ресторанів, барів, закладів культури з 11 вечора до 7 ранку. Виключення – кінотеатри та заклади, які працюють на виніс. Таке рішення Кабміну. На засіданні уряду було прийнято рішення. Це рішення стосувалось того, що заклади, такі як нічні клуби або заклади харчування, тобто ресторани і все решта закладів харчування, в них є відповідне обмеження по часу роботи, тобто ці обмеження з 23 до 7 години, що вони не можуть працювати. Це було відповідне рішення уряду таке, воно розповсюджується на територію всієї країни. МОЗ і Міносвіти планують відкрити школи у вересні. Для цього відомства розробляють спеціальні положення, що регулюють роботу закладів з дотриманням всіх карантинних вимог. Про це в ефірі одного з українських каналів заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він зазначив, правила роботи шкіл в умовах карантину будуть стосуватися як учнів, так і вчителів. Соціальна дистанція, кількість дітей у класі, термометрія – це базові речі, яких буде дотримано, наголосив він. Ні карантину, ні тесту на коронавірус. Болгарія відкрила кордони для українців. Відповідне рішення ухвалив міністр охорони здоров'я країни. Відсьогодні громадянам України дозволено безперешкодно в'їжджати на територію Болгарії без проходження 14-денного карантину та без тесту на COVID-19. Про це йдеться в повідомленні посольства України в Болгарії на сторінці у Facebook. Без мови немає нації. У Дніпрі пройшов мітинг проти прийняття скандального законопроєкту Максима Бужанського. Документ відтерміновує перехід україномовних шкіл, де є російська мова викладання, на українську. Дніпряни під стінами Дніпропетровської облдержадміністрації мітингували проти внесення до Верховної Ради проєкту закону про обмеження державної мови в освіті. Хоча його автор переконаний, чинний закон про українську мову спрямований на дискримінацію інших мов. Хвиля протестів прокотилася всією Україною. Тим часом розгляд законопроєкту перенесли на 17 липня. Вони намагаються нас повернути до того часу, до русифікації. І пройде якийсь час, наші сьогоднішні діти, онуки, які спілкуються у садочках, у дитячих садочках, у школах, які спілкуються сьогодні українською мовою і будуть нею вже спілкуватися далі, вони хочуть, щоб виросло знову ще одне покоління, яке буде україномовних називати селюками і биками. Говоріть, на якій хочете мові. Хочете на язики, хочете словацькою, хочете угорською, але діти повинні навчатися і люди повинні спілкуватися в державних установах тільки одною мовою – державною. На Дніпропетровщині новий начальник Нацполіції. Про це повідомили у прес-службі головного управління області. Замість Володимира Огурченка, який обіймав цю посаду з вересня 2019 року, очільником відомства призначили Анатолія Шадила. З вересня 2019-го він працював начальником ГУНП у Хмельницькій області. Пройшов шлях від оперуповноваженого до керівника обласного підрозділу. В органах внутрішніх справ із 1997 року. На Дніпропетровщині правоохоронці затримали організатора злочинного угруповання за підкуп поліціянта. 35-річний наркозбувач запропонував заступнику начальника одного з відділів поліції області 130 тисяч гривень. Поставив умову – гроші – то гарантія, що поліція не втручатиметься в його бізнес. Працівники внутрішньої безпеки Нацполіції, військової прокуратури та бійці спецпідрозділу «Корд» затримали зловмисника. Він якраз передавав першу частину обіцяної суми.
суми – 100 тисяч гривень. Ще стільки ж знайшли під час обшуку автівки хабарника. Відкрите кримінальне провадження. Правопорушнику загрожує від 4 до 8 років загратного життя. На хабарі попався й керівник міжрайонного управління водного господарства. 4 тисячі доларів він вимагав у підприємця за сприяння у вирішенні земельного питання. Бізнесмен звернувся до відомства за дозволом на виготовлення технічної документації на землю. Видати документ та погодити у подальшому договір оренди виконуючи обов'язки начальника міжрайонного управління водного господарства пообіцяв за винагороду. Правоохоронці затримали зловмисника під час одержання першої частини хабара – 500 доларів. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. На Дніпропетровщині почали будувати перші в області будинки для літніх людей та дітей без батьківської опіки. Меморандум про його створення підписали голова облради Святослав Олійник та місцева будівельна компанія. Новий соціальний об'єкт зводять у селі Спаське Новомосковського району. На сьогодні заклали фундаменти для двох осель. 35 людей літнього віку та 10 дітей житимуть по сусідству. Зможуть спільно працювати в саду та на городі. Досвід будівництва такого соціального житла обласна влада планує поширювати і в інших громадах регіону. Велике будівництво триває і в Кам'янському. 30 тисяч квадратних метрів – саме стільки асфальту планують укласти у дворах багатоповерхівок міста. Наразі внутрішньоквартальні дороги ремонтують на лівому березі у 4-му мікрорайоні. Мешканці не ймуть віри, кажуть, таке оновлення шляхів – перше за роки незалежності України. Трансформацію бачила наша Олександра Філь. Ганна проживає на проспекті Металургів майже 20 років. За цей час, каже, жодного капремонту. Ми проживаємо тут вже 18 років. За 18 років у нас тут ми тільки могли мечтати, щоб хоча б хоч якийсь пісок з'явився, не говоря про те, що дороги. Тут взагалі нічого не робилось ніколи і обходилось стороною, і взагалі нас не зачіпало, будемо говорити це. Старожил мікрорайону і пан Микола. За його словами, нових доріг дожидали довго і нарешті дочекалися. Більшість за те, щоб було все культурно. Ну, є определенна частина, так сказати, населення, яка думає, що і судить так, що це будуть машини льотати і так далі, і тому подібне. Ну, від дураків ні в одній державі ніхто не застрахувався. Зараз техніка працює на проспекті Металургів 76. 5-сантиметровий шар асфальтобетону ущільнюють катки. Дорожники кажуть, за день можуть укладати понад 170 тонн гарячої суміші. Участок ремонтується, скажімо так, капітально, а деякі двори будуть ремонтуватися поточним ремонтом, ямочним ремонтом. Використовуються іноземні бітуми, це в'яжучі матеріали з більш, скажімо так, високою якістю. Дорогу у дворах багатоповерхівок міста ремонтують обласним і місцевим коштом. Наразі виділили 20 мільйонів гривень. В цьому році ми зробимо найбільший об'єм робіт за всі останні роки, мабуть, зі часу незалежності України. В першу чергу ми націлені на ремонт дорог там, де розположені 9-этажні дома, багатоетажна застройка. Це лівий берег, це БАМ, а також багатоетажні дома Черемуші. Приводити до ладу дороги всередині кварталів Кам'янського будуть до осені. В планах укласти 30 тисяч квадратів асфальту. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Баскетбол Дніпра вийшов з карантину. Спортивний сезон відкрив літній кубок міста. На майданчик спортивної дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву вийшли 5 команд. Протягом місяця вони розіграють комплект медалей. Про перші результати турніру – далі в сюжеті. У дебютному матчі літнього кубку Дніпра з баскетболу зійшлися команди «Інваспорт-2» і «Авантель». Це не перша зустріч на майданчику двох колективів. Тому гравці добре знають сильні і слабкі сторони один одного. Ми з цією командою зустрічалися на чемпіонаті міста в течені року, в предыдущому році, в предыдущому сезоні чемпіонату міста. Команда сильна, не слабких команд, на всіх треба настраюватися, готуватися. Якщо не настраюватися, не готуватися, можна програти навіть самій слабій команді. Задача завжди одна – виграти перше місце. І все. Тим більше у нас зараз проходить тренувальний збір, тому всі доволі-таки в непогодній формі. Відновлюємося після карантинів, тому доволі-таки, думаю, будемо боротися з усіма.
Команди тільки набирають спортивну форму після карантину, тому в діях суперників проглядалася деяка незіграність. Але брак ігрової практики баскетболісти компенсували великим бажанням. В результаті бойового протистояння із рахунком 64-61 команда «Лантеля» перемогла «Інваспорт-2». Это летний турнир подготовочный, поэтому мы не возлагаем каких-то больших надежд на него. Но мы хотим прийти в форму, провести хорошо время с друзьями, поэтому настроены позитивно. Загалом на старт літнього Кубку Дніпра вийшли 5 міських аматорських команд, підсилених професійними гравцями. Судді кажуть, усі колективи на сьогодні приблизно в однаковій спортивній формі. Тому важко сказати, в кого більше шансів стати лідером змагань. Це перший тур, тобто предполагати кого-то фаворитами складно. Всі в однакових умовах, ніхто не тренувався, і тільки плюс-мінус. Да? І тільки це почалося, равная вчера была игра. Какая будет сегодня, посмотрим, какая будет, как получится. То есть я думаю, что команды плюс-минус равны и будет интересно. На паркеті команди-учасниці зіграють матчі за куловою системою. Ігри відбуватимуться щотижня протягом місяця. Переможці змагань стануть відомі всередині серпня. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо вам якомога більше життєвих перемог та злетів. На цей час у мене всі новини. Залишайтесь відкритим і нехай щастить!